подарунків прибуло. Вітаю, друзі! Поки чекаю тут запчастинки на павербанк, приїхали подарунки від підписників. Донатики, якщо так можна виразитись. Так, вже стає цікаво, що у нас тут. О, зарядка до щітки. Давайте відкриємо. Та, походу, там і щітка. Так, ага. Не знаю, чути вам чи ні. Давайте світло. Видно чи ні, але щітку ми піднімемо. Ти-ди-динь. Ну, якщо дарувальник вдруг захоче, то в принципі можна буде полагодити. Більш нічого немає. Бо я згадав цю переписку. Казали, що погано жужжить, погано вібрує, вірніше не вібрує. Ну, чуєте, тарахтить. Але заряджається і працює. Ну, умовно працює. Давайте я відкрию ради цікавості. Вже, якщо почав, то почав. Да, до речі, якщо що, вона не відкривалася і моделечка заодно. Ось так камера не сфокусувалася. Щітка. Наслідки падіння. О, до речі, от мене запитували, чому таке відбувається. Ось дивіться, от сюди. Це наслідки падіння. Бачите, там м'ятинка. Така гарна м'ятинка. Ось такі поломки, які зараз тут є, це наслідки падіння. Зараз поясню, розповім, що і куди. Чому я так певен, ви розумієте? Бо досвід, він є досвід. Так, трошки некоректне користування. Тому що ось тут зубної пасти не повинно бути. Коли у вас по щітці тече зубна паста і по руках, і ось він раз. А де? А, на магніті, ну звісно. Ось воно два. Так, ну давайте ми поламаємо її далі. Раз. Що у нас штифтик скаже? Штифтик каже нам, що він живий, і ми його на місце поставимо. Скільки після падіння такий штифт пропрацює, ніхто не гарантує, але принаймні тут обійдеться поки без заміни. Подивимось гумову щільнювач зараз. Обережно піднімаємо. Традиційно показую все, як то кажуть, від А до Я. Так, ще раз. Все добре, все чудово. Є невеличкі зношення, але маленьке. Гумовий щільність взагалі в ідеалі. Брудний, як завжди, ну це норма. Давайте подивимось. Віброблок. Саме головне, віброблок. Бо щітка жива, кнопки задубіли. Це не... Ого. Слухайте, вони не натискаються взагалі. Прикольно. Ну окей, ладно, я покажу, як чистити. Може бути навіть в цьому відео, а може в окремому. Давайте подивимося, що у нас відбувається все ж таки з віброблоком. Поки без демонтажу спробуємо. Дістає гвинтик, дістає. Так, притул, але нам достатньо буде, щоб добратися. По ідеї, достатньо, не факт. Відкрутив, сподіваюсь, відкрутив. Зараз подивимося. А може не відкрутив. Ну ладно, тоді все ж таки привідкриємо таємницю щітки. Як би сказали, в якомусь фільмі. Таємничим голосом головне це говорити. Так, щось я переборщив таємниці привідкривати. Отак завжди. Хочеш як краще, виходить як завжди. Жартую. Зараз все зробимо. Трошки менше. Ось так достатньо. Ні, таки не відкрутив. Ось тепер відкрутив 100%. Ну і момент істини. Ні, капздець віброблока. Віброблок під заміну, тому буду... Бачите, магніт сказав привіт.
Привіт сказав магніт, магніт сказав привіт. Зараз поясню. Все демонструю, все показую. Треба обережно зняти датчик натискання. І так само обережно зняти антенну. Опа. Є. Дроти антени. Так, ну, маленький нюанс. Його бажано відпаяти. Бажано, я б сказав, необхідно. Зараз, секунди. Сучасні паяльники. Сучасні паяльники. Технології рванули. Гріються за секунду. Старий паяльник хвилини 2 гріється. Защелкнулось назад. Ітого, значить, у нас є пошкодження віброблоку. Чому це відбулося? Я вже пояснив. Падіння. Падіння, внаслідок падіння, я б сказав так. Це нам бувають віброблоки приходять без цього ущільнювача, вони схожі по моделям. Ось так. Так от. Розбираємо повністю віброблочок. Ці гвинтики нам вже тут не потрібні. Це вже, крім катушки, все інше, ну і магніта, все інше хлам. І того, дивіться. Ось магніт, ось катушка. Між ними повинна бути відстань, бачите? А у нас магніт і катушка що робить? Все вірно, їздить разом. Вони їздуни. Розбираємо цього їздуна. Давайте. Ось так, ламаємо. Ламати не будувати, як то кажуть. І вуаля, бачите, катушечка. І магнітик. Тепер дістаємо звідтіля. Ось він застряг трошки. Магнітик. І ось вам причина, бачите? Пластина зламалася. Ось там її середня частина. І ось її друга частина. Тобто вона зламалася. До речі, будьте обережні. Блін, що ж таке? Ламається, коли ця пластина, вона гострюча, триндець просто. Вона реально дуже гостра. Не поріжте, не проколіть собі руку. Пальці, руку по барабану. Ну що скажу? Ось це ми так само. Чекайте тут трошечки. Любить Philips різні шліци. От я про що кажу, будьте обережні, бо пошкодити можна тільки так. Любить Philips робити різні шліци на гвинтах. Це у них, що ж ти... спіймав, липнеш, зараза. Це у них норма. Спіймав, але не затиснув. Це у них норма. Дай йоптіль. Треба ось так спіймати. О, тепер затиснув 100%. Ну тут клей тримав нормально. Фіксатор різьби, верніше, тримав нормально. Да, до речі, якщо що, оці гвинтики однакові, бачите? І ось вона. Пластуняка. Ось це причина того, чому щітка вийшла з ладу. Тому, ну що, навряд чи її будуть лагодити, тому що мені її подарували. Я, звісно, узгоджу моменти. Оце, до речі, буває, рідко буває, знадобиться. Буває. Бувають, залиті приходять, і віброблок, катушка пошкоджена, а віброблок живий. І її можна, в принципі, якщо обережно робити, розібрати і потім назад зібрати. Якщо обережно. Я роблю необережно, тому що тут сміття. Оце цінний віник, до речі, якщо що. Бачите, який піднімає плоскогубці. Ху-ху-ху. Магнітик реально сильний. Все. Ось так, коротко і ясно. На рахунок, як помити, мабуть, зніму окреме відео. Як раніше зробити так, щоб кнопки... трендець, вони тупо. Дивіться. Я втискаю, вона стоїть на місці. Не жужу і не жажа. Бачите, це так само. Ну, то, мабуть, на цій щітці і зніму відео, покажу, як почистити. І оце буде блистіти, як ось тут збоку. Видно вас, сподіваюсь, бо ось. Оце буде. Бачите, блистить, а це ні. Буде блистіти. Але це окреме відео. Тому, якщо вам цікаво,
Знаєте, що робити? Підписка, якщо не підписані, вподобайка, коментар. Слава Україні! Ну і до зустрічі. Далі треба ремонт, звертайтеся.